Вітаю! Я воєнкорка Бігус.Інфо Анна Калюжна. Весь попередній рік я їздила на фронт і у прифронтові міста і села, і привозила звідти репортажі. Насамперед для того, аби тримати зв'язок між тилом і фронтом і передавати сюди думки звідти. Зараз зібрала для вас, як на мене, найважливіші меседжі за різний період із різних напрямків. Спочатку згадаю загальну картину на фронті. Росіяни чим рік починали, тим і закінчували. Минулої зими пхнули на Бахмут. Цієї зими пхнуть на наших на цьому ж напрямку. У них для ходіння в масштабні наступи зима. Путін дав завдання до кінця березня вийти росіянам на рубежі Донецької і Луганської області. Путін дав завдання за 3 дні взяти Київ. Путін, не буду матюкатися, він бере старою радянською тактикою, кількістю, м'ясом. І тому ми робимо все для того, щоб їхні плани однозначно не, як то кажуть, не виконались. Ось це, що ми чуємо в тому боці, це Бахмут обстрілюють. Так. Угу. І навколо Бахмуту. Виходить, наш напрямок зараз зарахується самим тяжким, оскільки вони обстрілюють цю територію, щоб замкнути кольцо повністю. Надіємося, що ми тут мало того, що протримаємося, плануємо ще її відкинути, так що хай готуються. І дійсно, наші надзусиллями не дали росіянам зімкнути кільце навколо Бахмута. А потім протягом 2023-го навіть відкинули їх на напрямку на кілометри, подекуди майже 10. Але під кінець року, кілька місяців тому, росіяни знову пішли у наступ на Бахмутщині. І, на жаль, у них є певні успіхи там, проте більшість відвойованих в минулому році земель залишається за нами. Найпотужніша атака ворога зараз, в принципі, як і весь рік, спрямована навколо Мар'їнки, а також на Авдіївському напрямку, бо тепер сакральним містом, яке треба згадати в новорічній промові, як освобожденне на Донбасі, Путін визначив Авдіївку. Наші тут уже не перший місяць над зусиллями стримують атаки ворога і знищують його дуже масово, як і його техніку, але вони все одно лізуть. Они пытаются штурмовать, но безуспешно. Они не могут продвинуться нигде. По новостям читаю, что постоянно кольцо сужается, но ничего не сужается. На те позиции, где мы стоим, прямо возле Донецка, так мы и стоим. Обстрелы идут постоянные, но держимся. Також росіяни протягом року зробили декілька спроб прорвати нашу лінію фронту на Куп'янському і Кремінському напрямках, але наші відбились. Не оцінюючи зараз результативність і причини такої результативності нашого літнього контрнаступу, констатую, що на дуже широкій лінії фронту з середини весни і до середини осені 2023-го на півдні і сході наступали саме ми. Ми були на декількох таких операціях наших на Бахмутщині. Як ви? Супер, чудово. Ви як? Все добре? У нас все прекрасно. Ми дуже раді, що ви в такому класному настрої, хоч і дуже втомлені. Хто ще говорив з нами? Бажаємо здоров'я. Бажаємо здоров'я. Класно. Це ми вас записували, так? Перед... Як ви? Нормально, все чітко, пройшло красиво. Сьогодні було саме лучше. Саме головне, що ми всі живі. Ті, що зайшли, ми всі живі. Саме головне, що всі здорові, без поранень, без нічого вийшли. Це саме головне. Іноді печально буває, але сьогодні нормально. Сьогодні все вдалося, і саме головне, ми зберегли життя і здоров'я своїх воїнів. Штурми – це ніколи не легко. Легко, скажімо, можна тільки втратити людей. З настроєм у штурмовиків на Запоріжжі було гірше, ніж у штурмовиків на Сході, бо там, за моїми спостереженнями, просування нашим військовим давалося найскладніше з усіх контрнаступів за Велику війну. Коли ми мали успіх на Нескучному, то морська піхота Збройних сил України, яка працювала з флангів, перескочила через нас і на темпі погнала орків в Сторожовому і в Макарівці. І вони там також зустріли супротив. На жаль, загинуло 6 наших побратимів. Це найкращі із найкращих. Але
І ворог там дуже значні втрати поніс. Приблизно десь із тих 240 чоловік умовних, які були, то на українській землі навічно залишилось більше половини їх там. Первую ночь ночевали в вот этих вот домах. Таких вот закрепились. Тут мы и 300-х, и 200-х выносили. Хороших пацанов, конечно, да. Ну, это война. К этому нужно адаптироваться. Потому что вот эту всю ношу, ну, когда мне говорят, там, мне 25 лет, и я вот пошел воевать, и когда вот это все, а кому еще дальше? Ми воювали на Херсонщині, і ми бачили, як там інша справа трохи була. Там були логістичні зв'язки їхні перерубані, і коли ми, і наш підрозділ, в тому числі, ми, коли йшли вперед, то вони тікали. Тут вони стоять насмерть. І тут кожен метр пролитий кров'ю найкращих синів України. Далі ще було якесь село? Лобкове перед П'ятихаткою брали. Село невеличке там було, але взяли. Ви коли йшли, сильно заміновано? Навіть дуже. Це були накати 3-4 ряди, одна на одній розставлені. Ряд мін, другий ряд мін, третій, і все встиг. Ряди шлагбауни, навіть таке буває. Плюс розкидані хаотично. От там на квадратному метрі міна є 100%. І тут у них багато дуже, як сказати, в них є лінія оборони. Да? Наприклад, першою лінією оборони йде там окопи йдуть, там лінія. Потім перед окопами є рви противотанкові рви. Потім перед рвами ще зуби дракона стоять. Плюс ще мінні поля. В них тут дуже багато мінних полів. І плюс зараз у них дуже багато з'явилось. Останній час це безпілотники, віпідрони, камікадзе. Так само ланцети, дрони. Це якась сама. Тому тут дуже важко. У них тут піхоти дуже мало, але у них багато там техніки, артилерії, це мінні поля. Іноземцям казав, суспільство своє, доносьте це важко. Великі території, наступальні дії без підтримки, переваги в повітрі. Ну, це просто фантастика, те, що роблять Збройні Сили України. Такого немає ніде, в жодній країні НАТО. І ніхто б навряд чи пішов би це робити. Але наші хлопці це роблять. Але я помітила, що навіть на ділянках фронту, де на момент нашого приїзду Збройні сили перебували в обороні, військовослужбовці як моменти піднесення згадували саме їхню участь у успішних звільненнях української землі. Знаєш, що найяскравіше в мене з Харківщини, власне, найяскравіше? Це як нас там зустрічали люди. Я ніколи в житті не відчував від незнайомих людей стільки тепла і любові. Повинні були закріпитися на вколицях Ізюму, але ми в нього зайшли. Та успішно зачистили. Це була ейфорія дуже велика, всі хлопці раділи. Я отримав наказ від командира батальйону за 5-8 кілометрів від Ізюму, отримав наказ своєю ротою зайти в Ізюм та закріпитися на першому блокпості. Після цього сказав, що зараз по перехватам, по всім новинам там тікають, відступають, будемо заходити в Ізюм. Ну, всі дуже сильно зраділи. Як почалися штурми, люди просто і що? Давай ще. Погнали далі. Тобто, особовий склад знає, для чого вони це роблять. Особливо після Ізюмської операції, тобто коли виходили бабусі, дідусі, тобто жінки, чоловіки з флагами України, це мотивує дуже непогано. Найбільш такі вагомі досягнення в складі підрозділу це можна вважати звільнення території Херсонської області. Дуже такі багато особового складу були хороших емоцій у зв'язку з тим, що люди зустрічали нас. Протягом року ми зустрічали на фронті військовослужбовців, які повернулись туди після поранень, іноді 2-3. Більшість із тих, з ким ми говорили, добровільно. Але є і військовослужбовці, яких повертають на передову без їхнього бажання, через велику нестачу людей на нулі. Поранення отримав під час боїв за Бахмутську трасу, мається на увазі за трасу Бахмут-Лисичанськ. Та й по всьому, добре, що мене витягнули. Все, люкс. Зараз, бачите, тут дуже багато воїнів, які після поранень змогли
хоча б трішки реабілітуватися, вони повертаються у військо, тому що, країну треба боронити. І крім нас того, просто ніхто не зробить. Якщо так от сказати, ой, мене то болить, тоді, половина нашої армії просто пропаде з позиції і все. І можна піднімати лапки і казати, все, ми здаємося. Для мене такий стан справ, я вважаю це неприпустимим, і я працюю і намагаюся все робити для того, щоб була перемога. Тому що від тої перемоги залежить існування України і існування українського народу. Тому що так сталося, що ця війна, вона є насправді екзистенційною. Якщо ми програємо, ми перестанемо існувати. Після поранення вернувся. А поранення тут же отримали? Так, 600 метрів далі. На штурм пішов. Наш Едуард отримав декілька куль в спину. Ні, одна, тільки зайшла, вийшла і зайшла. Одна куля декілька разів зайшла, війшла, десь в районі зі спини та в таз. І біля позвоночника вийшла, і там вона розсипалась почти, і мені там по цьому покупали. Але Едуарда це не зупинило, він ще розвернувся, застрелив того, хто в нього стріляв, закинув гранату і ще сам вийшов. І свалив. Красава. Моральне, психічне напряження, постійно, хочеться якось віддихнути трохи від цього всього, поїхати, розслабитися, трохи якось рідних побачити. І потім назад з новими силами, так сказати, в бой. Звісно ж, хотіли, щоб поміняли. Але стоїмо. Коли вже той наступ? Я вже це вдомився, щось давно не було хороших новин. Чоловіче, може ходи до нас та й поможи нам ті хороші новини робити. Ми зараз воюємо по Сіверському Донцю, а не по Дніпру. І вже точно не по Збручу, розумієш? А все могло бути геть інакше. Протягом останніх кількох місяців меседж про те, що нам треба модернізувати оснащення Збройних сил, не в останню чергу за рахунок розвитку нашого оборонного комплексу, звучав від головнокомандувача Збройних сил, Міністерства оборони, Президента. Ми ж протягом року чули неодноразово ці самі меседжі від прогресивних військовослужбовців на фронті. Найчастіше прохання державу включитись звучало щодо галузі БПЛА. Міністр трансформації каже, кидайте, будь ласка, гроші на мій фонд, а я зроблю щось для армії. Як на мене, це не виглядає залученням держави до якихось там проєктів, які першопочатково були волонтерськими. Якщо ми говоримо про FPV, то на відміну від нашої держави, російська держава в себе там, вона впроваджується на дуже серйозних рівнях. Це сотні, це тисячі FPV. Вони коштують дешево. За різними підрахунками, скажімо так, якщо можна озвучувати цифри, ми десь, я думаю, використовуємо до 10 тисяч FPV на місяць. Вони близько 40. Це загальні цифри, звичайно. Тут треба мати розум, щоб це застосовувати, причому розум не десь там в штабі, а ось у розумного хлопця на передовій. Це, така собі історія знайти цих умнічок, скажімо так. А в них, звичайно, з цим проблема. Тому що там, що вміють? Там вміють копати, стріляти, йти в атаку, як м'ясо, і все. Тому за рахунок цієї ініціативи, я думаю, що ми якось в цій галузі будемо лідерами. Більше того, я взагалі переконаний, що оці дрони, які ми купуємо, ви бачили їх застосування. Це, в принципі, хлопці, компанії, це голосно сказано, це гаражники. Ось, вони виробляють, умовно кажучи, в гаражах. І я переконаний, що ці гаражники стануть, не всі з них, а деякі з них стануть прям світовими компаніями, тому що я бачу, як хлопці відповідально ставляться, як вони там шарять, як в них йде це виробництво. Тобто це в майбутньому буде світові компанії, взагалі майбутнє, напевно, за нашим військовим ВПК, якщо все не будемо тупитими, ось ми станемо, звичайно, світовим лідером в ВПК і в цій галузі. Маючи поряд такого сусіда, потрібно розуміти, що для нас на десятиліття має бути в пріоритеті оборонний напрямок. І це має бути максимально зрозуміло для всього суспільства. Війна не може просто взяти і закінчитися тим, що ми вийшли на адміністративний кордон. Перше, це треба до нього для початку вийти, а це на сьогоднішній день це просто
колосальна має бути пророблена робота усім суспільством. Її, на жаль, на сьогоднішній день я не спостерігав. Максимально потужності країни мають бути направлені на виробництво всього необхідного. І не в таких математичних кількостях, що нам, а з великим запасом. Останні новини в галузі, які озвучують великі волонтерські фонди і офіційні особи, оптимістичні. Держава нарешті долучається до масовішого виробництва і закупівлі БПЛА. Але в 2023-му в Збройних силах України виникла іще одна глобальна проблема – кадровий голод. Він стосується більшості спеціальностей і підрозділів. Міністерство оборони України та Верховна Рада анонсували, що нині розробляють імовірний сценарій часткової демобілізації за рахунок посилення мобілізації. Цьому передував рік благань від військовослужбовців до громадян приходити і підсилювати їх і допомагати. Причому, якщо на початку року це дійсно звучало як вмовляння, до кінця року із збільшенням втоми, збільшенням дефіциту кадрів і дефіциту відчуття справедливості, вмовляння перетворились на жорстку вимогу. Служитимуть всі – це, мабуть, найпопулярніша в 2023-му серед військовослужбовців думка. Людині властиво втомлюватися, і тоді вже йде, якби таке, знаєте, втрата контролю. І, можливо, починає домінувати якісь там почуття апатії, там, да, байдужості, втоми, зневіри і таке інше. От. Тому ми маємо в цей казан більше виливати впевненості, віри, дисципліни, прагнення цього, ентузіазму. Так. Тому що ми не желізні. Ми не є роботи, ми так само люди. І ті люди, які є вмотивовані, вони теж втрачають ресурси. Хтось приходить в воєнкомат, а хто когось забирають. От. Часом я замічав, що люди, навіть яких забирали, вони приїжджали сюди і, в принципі, якби ніби прокидалися, знаєте. От, хоп. А часом було таке, що ніби люди прийшли на воєнкомат самі, але тут, ой, ні, заберіть, мама, народи мене в зворотньому напрямку. Ну і от якось таким чином. Знаєте. А на питання, чи потрібні добровольці? Так, звісно, потрібні. Нинішньому суспільству, яке зараз знаходиться на цивільній, на гражданці, так сказати, я би їм радив просто вчитися, ходити на ці курси, підготовки, щоб розуміли всі, що воювати будуть майже всі, як не крути, тому що виконання задач таких, як ми хочемо, таких, як наш народ України хоче, це вихід на державні кордони, він потребує людського ресурсу значного. Однозначно має бути мобілізація. Плюс треба провести ряд задач нам всередині армії. Та взяти, допустимо, ту саму Одесу, да? Скільки там відео там в Фейсбуці чи де ходять, що здорового мужика, якому там от 20 до 45 років, пробують запихнути в армію, щоб він захищав свою державу. Це ж нормально чи ж? Це означає одне, що моя хата з краю, от і все. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Мене це не касається безпосередньо зараз, а що буде потім до одного місця. От чим сама велика біда. Коли була початком війни повномасштабно, коли противник дійшов там до Ніколаєва, до Києва безпосередньо, да. Особливо, люди був народ згуртований. А зараз те саме починається, як і в 2014 році. Якщо бійця не міняти, він просто-напросто може з розуму зійти, витримати такий натиск ворога. Але ми розуміємо, що це ворог, і ми захищаємо свою країну, батьківщину, ми захищаємо свої сім'ї, ми захищаємо тих, хто ховається від воєнкомата. Не вистачає людей. Кажу прямо і не боюся цього. Не вистачає. Пересидіти не вдасться. Не вдасться. Це не вдасться. Це те, чого б вам хотілося. Ні, це те, що відбудеться. Це те, що відбудеться. Якщо країна хоче вижити в цій війні, якщо країна хоче бачити над своїми головами в своїх містах українські прапори,
Якщо вони хочуть розплачуватись на своєму економічному фронті гривнями, а не смердючими рублями, їм доведеться встати. Доведеться. І влада, і військово-політичне керівництво рано чи пізно до цього додумаються. Люди, які воюють 1,5 року, фактично, їх треба міняти. Люди також хочуть повернутися до звичного життя. Вони послужили країні, вони зупинили фактично наступ, здійснили контрнаступ на певних ділянках, прорвали, тобто звільнили багато територій. Ці люди для своєї країни вже послужили досить добре. І їх потрібно також якось поважати за їх діяння. Їх вже пора робити певну чергу як на звільнення вже. Це досить важливий момент. Бо не можуть одні постійно бути в стресі, воювати постійно, тобто ризикувати, а інші думати, що він ніколи сюди не потрапить. Це досить хибна думка суспільства, що більшість відсидиться, а та частина, яка воює, вона і закінчить війну. Так не буде. Війна – це повноцінне життя. Якщо ти інженер, тобі тут знайдеться місце. Якщо ти зв'язист, знайдеться місце. Якщо ти айтишник, просто повар, кухар, водій і так далі, всі може знайтись певне місце і певне його місце на полі бою. Тому так чи інакше, від війни не втечеш. Якщо ми плануємо вигравати, а тут на передовій думки, що ми вже не віримо, що ми виграємо. Вже віри такої немає, ми знаємо. І момент лише в прискоренні цього. Ми розуміємо, що кожен день ми наближаємо. У нас ситуація дійсно складна, і військовослужбовці, більшість із яких ще 2 роки тому такі самі цивільні, як ви чи я, просять підсилити, допомогти. І ще одна причина підсилити – ворог вчиться. І ворог навчився воювати. Теж хто не подох, більше року воює, це вже обстріляні профі. Ворог насправді не такий, як нам по телевізору показують, стосовно, що вони чмобіки і їм байдуже на своє життя. Наприклад, попередня наша операція показала, що вони хочуть жити. Противник також адаптувався до таких вимог сьогодення, що робота нам ускладнюється досить сильно. І вже підтягуватись ближче до лінії фронту безпосередньо становиться важче. Але дуже б хотілося, аби українці і військові, і цивільні не впадали у відчай, тому що відчай ось цей, який там іноді зараз відчуваємо ми, і ще в червні був у росіян, тому що росіяни нападали на росіян, у них був заколот, а їхні військовослужбовці ледь-ледь не тікали із фронту, і ми слухали перехоплення за дні наступу Пригожина на Москву, і дійсно в росіян в окопах була паніка, але найважливіше не це. Пізніше я отримала також ще записи із жовтня 2023-го, і настрої в окопах, і дуже складна ситуація в росіян на Запоріжжі залишається такою самою. Около 15 человек съебалось у него. Себе друг другу ноги стреляли на. Люди побежали. Вот так вот. Це, каже, общий моральний стан. Пулят пиздец, мы их курим. Но у нас, лимиты, нахуй. Меньше, гораздо, чем у них, нахуй. Их танки, где они их набрали, нахуй, не было здесь никогда столько танков, нахуй. Але не треба забувати, що крім паніки у власних окопах, росіяни у 2023-му продовжували коїти проти українців злочини. Наймасштабніший із них – це підрив Каховської ГЕС. Ми знімали наслідки цього злочину для сіл і міст на Каховському водосховищі, а також тих, які затопило внаслідок підриву гідроелектростанції. Ви бачите уровень води, який був на жовтому домі. Оце було так. І всі тут постраждали. Тут немає даху.
Ви тут жили? Да, До так, підриву, так? так, да. Два потолка, ну ніц нема. Бомжи. А що? Оце таке всі кажуть, щоб подохли вони. Хіба це тільки я так кажу? А ну, отако, як живемо. Хіба вони люди, отако. Особливо Путіну желають. За рік ми двічі були у Херсоні. Херсонці, окрім підтоплення, весь цей час були під нещадними обстрілами росіян. Але попри це, попри важку ситуацію, я жодного разу не почула від них про те, що зараз їм тяжче, ніж під час окупації. Хоча тоді було тихо. У них, які спробували миру під росіянами, не виникає жодної думки про те, аби прийняти їхній руський мір. Під час окупації було дуже важко морально тут залишатися і жити якось через рашистів скрізь. А так, ти знаєш, у тебе є собачки, тебе треба їх сходити погодувати, і це якось допомагає вивозити це все. Розумію. А зараз морально легше чи через обстріл? Набагато. Так? Так, набагато легше. Да, обстріл, ну, скрізь обстріли. Так хоча б ми свої тут. Бо мені всі теж виїжджай. Я говорю, не буду. Я пережила окупацію і це пережила. Так що ми не зламні, так що. Ми вільні, і це не слова пусті, це стан душі. Наостанок нагадування від потужних воїнів, чому ми не маємо жодного іншого вибору, окрім як продовжувати чинити опір. Є люди, які втомились. Я поняв, але просто є ситуація, при якій ти не маєш права втомитись. Знаєш, я в Шрайка прочитав прикольну штуку, що на початку війни написав, вони будуть воювати стільки, скільки зможуть, а ми стільки, скільки треба. Це алюзія на бразильських футболістів, які казали, ви можете нам забивати скільки зможете, а ми вам стільки, скільки треба. Оце про нас зараз в цій війні. В нас немає іншого виходу, нас інакше знищать, ні чортової матері. Треба перестати собі п***ти. Ребятки, якщо ми хочемо перемогти в цій війні, то ти стиснув зуби і бачиш стільки, скільки треба. Кожен солдат, я маю на увазі в першу чергу піхотинців своїх, так як ми піхота, ставить, як вам сказати, він ставить все своє найцінніше на задній план, а в першу чергу ставить долю нашої країни, яку ми не маємо права просто втратити. Не дивлячись на всі за, проти, це вже будемо розбиратись після війни, але однозначно зараз треба досягти перемоги. І на цьому війна, на жаль, не закінчиться відновленням наших кордонів 92-го року. Треба буде проводити ряд заходів, проводити ряд реформ, приєднуватись однозначно до НАТО, Євросоюзу, ставати цивілізованою країною, відгороджуватись величезним забором від цього стада північного і східного. У людини ніколи немає зацікавленості в чомусь негативному. Треба людям пояснювати, що війна – це… У нас неправильно поставлено запитання, чому? Чому взагалі? Да? От чому ми воюємо? Ми воюємо, щоб не померти. Нам просто не залишили іншого виходу. Якби нам залишили якийсь вихід, можливо, щось би далі могло в якійсь там дискусії, якійсь площині відбуватись. Але Росія не залишила нам іншого вибору. Вона знищувала людей в Бучі. Вона перетворила Маріуполь на суцільне кладовище. І вона сказала, що зробить це з кожним містом. Нам треба стукати до українців. Українець має знати, що він має там вчитись, ходити там на ту домедичну, ходити там на підготовку. Його можуть мобілізувати, а може він буде там спеціалістом до тих самих пір, поки він не знадобиться відреформованій українській новій армії. Бо я не ставлю під сумнів ніколи перемогу. У нас немає іншого вибору. Нам Росія не залишила іншого вибору. Ми маємо перемогти. Тут це так проміжне, там противника зупинимо, розіб'ємо. А основа це звільнення всіх окупованих територій, однозначно. Може ви собі хочете послання намалювати на цьому? Від себе. Йдіть сюди, тримайте. Давайте. Дякую. Будь ласка.
Воно Не треба точно в ціль. долетити точно в ціль, не треба вбивати наших друзів і близьких. Постріл! От, заряджай. Заряд. Наведений. Вогонь! Постріл! Заряджай на кнопку.